Німеччині дотепер вдавалось уникати негативних наслідків загальноєвропейського економічного сповільнення. Проте зараз коаліційний уряд вважає, що економіка може серйозно ослабнути. Міністр фінансів Вольфганг Шойбле призначив запобіжним курсом лікування додаткові 10 мільярдів євро інвестицій. Введення коштів планується на період з 2016 по 2018 роки. Шойбле каже, якщо геополітична ситуація не буде погіршуватись, є усі підстави розраховувати на прискорення темпів економічного зростання. Додаткові 10 мільярдів євро – сума набагато менша за ту, на яку розраховували мери кількох німецьких міст для поліпшення інфраструктури. На цьому тижні група міських голів заявила, що їхні міста сумарно потребують 118 мільярдів євро на покращення доріг та громадських споруд.